Чоловіча кухня моїй особі, друзі, але Людмила Барбір, як завжди, поряд. І ми сьогодні готуємо чергову страву. І вона буде називатися, от як травень місяць, та, починається. Травнева насолода. Тільки не вбивай мене за той зайвий солодкий романтик. Чого? Його травнева насолода. Так хай буде. Чим хай більше буде? Травневої насолоди, тим краще. А давай. Для насолоди не обов'язково, щоб страва була солодкою, друзі. І сьогодні запропонуємо фантастичний вам пиріг. Він так і називається. Травнева насолода. 2 травня на календарі, якщо ви ще не усвідомили, в якій точці часу ви прокинулися, принаймні зараз. Друзі, що нам для цього потрібно? Для пирога. Значить, дивіться, я використаю в якості основи пирога тортилью. А як же ж дати її форму для того, щоб туди помістити всі необхідні начинки? От зараз це розказую. Дивіться, спочатку я роблю заливку. Заливка у нас за допомогою яєць буде. Це фактично і отой скріплюючий будівельний матеріал для пирога, і одночасно те, що надасть нам такої ніжності. Як варіант, якщо захочете, ну там зовсім трошки, 20-30 мл вершків буде не на заваді, але я даю тільки яйця. Дивіться, трошечки посолили на цьому етапі, трошечки поперчили, і все перемішуємо. Все гарно перемішуємо. Сюрпризи зараз для вас будуть. Ну, більше того, що ми готуємо із доступних інгредієнтів, не знаю, колеги показували на візі чи ні, нам ще знадобляться томати, нам ще знадобиться сир моцарелла і трошечки шпинату. Трошки чи не трошки, якщо ви вже полюбляєте шпинат, вже валіть його так щедро, так рясно, як ви це любите. Далі. Тортилья, лаваш і формочка для запікання пирогів різних там, різних страв. Друзі, дивіться, формочку навіть не змащую. Просто викладаю сюди ось таким чином тортилью, щоб вона у нас ось так от дала бортики. Бортики можна формувати руками. Ну, зрозуміло, да, що формочка має бути такою, як завширшки сам лаваш або тортилья, але таким чином, щоб ми загинали тут ще бортики, щоб у нас нічого нікуди не дівалося і не загиналося. А тепер, Несторе, важливий інгредієнт, який зараз буде в основі нашої страви. Я використаю соус на даному етапі для нашої страви. Чому? Ну, по-перше, соус надасть для пирога ніжного, трохи пікантного смаку, тому обирайте цей продукт та відкривайся лише в перевіреного виробника, адже це гарантія, що у вас неодмінно вийде дуже запашний і смачний пиріг. І ось тут, дивіться, бац, взяв соус на основу. Соус для, от, наприклад, бургера. Так, і тепер ложкою взяв і ось так от розмастив по всій поверхні. Соус іде сюди. Він надасть дійсно дуже важливого смаку уже одразу в основі, коли будете нямкати або з першого кусюнчика. Далі, далі дивіться, берете помідори чері. Беріть саме чері, тому що вони не водянисті, грубо кажучи, і вони такої, знаєте, щільної текстури. Не будуть давати зайву рідину. Ми такі а-ля чері, а-ля сливки. Кладемо сюди, у формочку розміщаємо. Далі шпинат. Шпинат – це взагалі зараз його український сезон. Щоб ви розуміли, в 200 грамах шпинату денна норма для дорослої людини заліза, калій, магній, вітаміни В6, цинк і дуже багато кальцію виявляється в шпинаті, в цій травиці. Далі беремо, заливаємо. Залили, бац, клас, і посипали зверху твердим сиром. Оцей сорт моцарелли, саме він твердий, тому що ми знаємо, моцарелла якої текстури буває. Ось, коли кульки забираємо із сироватки або розсолу. Ось все. Дивіться, гарно, красивий, димо. Думаємо про щось гарне, як будуть сьогодні ваші рідні і близькі задоволені від цього смаку. Ставимо у піч, 180 градусів, я думаю, що при 20 хвилин, коротше, до скоринки, 25 хвилин. Заготівочка у нас є. Ось абсолютно точна страва, яка у вас має вийти в результаті. Парам! Давай, супроводжую вас до столу. Сюди. Вже трошечки у нас охолонув цей пиріг. Беремо шматюнчик. Ось так от. Оп, Людмила. Так.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Тарілочку клади сюди. Давай сюди. Ну, давай, я швиденько поштую. А от покажи сирцевинку, як все пропіклося. Дивіться, як все таке соковите, пухке, гарне, легке, вітамінне. Пробуй! Так, показали. Пробуємо. Раз. Так, шпинат тут, звісно, дає і колір, і смак, і естетику. Супер. І зелене, червоне, жовте. Слухай, це набагато цікавіше, ніж просто яєчню з овочами. Скажи, класно. Супер. Обожнюю поєднання шпинату, помідорів і ще й на тортиллі. Супер. Спробуйте, не пошкодуйте. До столу. Щоп'ятниці. Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю. Можемо, плюс. З найвпливовішими військовими керівниками країни. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Проведе у закриті кабінети. Найскладніше рішення, яке ви прийняли. На секретні наради. Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося. По таємних маршрутах. А навіть ми їдемо, ми не знаємо куди. Тепер про це можна казати. Все, далі знімати не можна. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік». За кадром. Прем'єра. Щоп'ятниці. О 21:30. Тільки на 1+1 Україна.